Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. На сесію Херсонської міської ради сьогодні прийшли городяни, незадоволені прийнятим у п'ятницю рішенням перейменувати вулицю Лютеранську в Катерини Гандзюк. Саме засідання сьогодні не відбулося через відсутність кворуму. 14-річний скрипаль з Олешок Родіон Брумер посів призове місце на всеукраїнському музичному конкурсі, який проходив у Кропивницькому. А зараз про це та інше детальніше. Сьогодні мали продовжити сесію Херсонської міської ради, що розпочала свою роботу у п'ятницю, 22 лютого. І до сесійної зали прийшли херсонці, незадоволені прийнятим тоді рішенням перейменувати вулицю Лютеранську в Катерини Гандзюк. Через відсутність кворуму сесія не відбулась. Її продовження перенесли на наступну п'ятницю. На питання мітингувальників і кореспондентів міський голова Володимир Миколаєнко відповідав у приймальні свого кабінету. Як все відбувалось в сюжеті Світлани Піцан? Сьогодні останній день, коли депутати можуть самі відмінити своє рішення. І ви дали команду своїм підчиненим не йти на сесію. Работникам Где директора комунальних підприємств? Где ваші підчинені? Где работники исполкома? 18 чоловік ваших підчинених, із них на сесії 4. Учасники акції вимагають скасування рішення сесії про перейменування вулиці Лютеранської на вулицю Катерини Гандзюк. Ми мовчали до тих пір, ми не хотіли заважати розслідуванню, ми не хотіли тривожити горе батьків, але зараз ви самі витягнули все це на поверхню. Ми мовчали до тих пір, поки не почали героїзувати антигероя. Ви знаєте Катерину зовсім з іншого боку, з телебачення або із привітань у Києві. Це інша людина, вона не гідна перейменування вулиці. Я в січні місяці був на прийомі мера з делегації від організації «Єдина родина Херсонщини». Були затронуті деякі питання. Одно з них було угероїчування наших воїнів. Мер сказав, дав відповідь, коротку, але не ясно і нам. Він сказав, це дуже тяжке питання, щоб перейменувати вулицю. Але головне він сказав, це дословно я вам читаю, він сказав, а я буду себе чувствувати, ви, як ви думаєте, як себе будуть чувствувати містяни, тобто жителі цих вулиць? Вони ж проклянуть героя, тому що треба переробити багато документів. І це питання в нас було одразу закрите. Депутат Віталій Богданов розповів, що у проєкті порядку денного сесії не було пункту про перейменування вулиці Лютеранської. Ми голосували за проєкт номер 5. Я особисто знав Дениса Лошкарьова, і це було побажання його дружини. Дивіться, тут написано про надання зоні зелених насаджень статусу скверу та його найменування імені Лошкарьова. А потім йому, Миколаєнку, дали шпаргалку, і він читав і змінив усі пункти. Потім сказав, в цілому прошу підтримати. Навіть зараз, 25 лютого, якщо ви підійдете до столу депутатів, там роздають проєкт порядку денного старий з Лошкарьовим, і там не йдеться про Гандзюк. Пропозицію назвати іменем Гандзюк вулицю Лютеранську раніше Кірова вніс на сесії Євген Матковський. Тому прошу підтримати питання щодо перейменування вулиці Лютеранської на честь Катерини Гандзюк. І викласти це п'яте питання в такій редакції. Проведення зони зелених насаджень статусу скверу та його найменування та перейменування вулиці Лютеранської на вулиці Катерини Гандзюк. В пункті першому надати статус скверу зоні зелених насаджень на розі вулиць Купецької та Мостової та найменувати його скверу імені Дениса Лошкарьова. Другий пункт. Перейменувати вулицю Лютеранську на вулицю Катерини Гандзюк. Прошу підтримати це питання в цілому з моїми доповненнями. Дякую. Ставлю на голосування з доповненням Матковського. Прошу голосувати. Голосуємо. Є закон про географічні назви, стаття 5. Вона каже, що вулиця може бути перейменована лише в трьох випадках. Якщо задвоєна назва, якщо комуністичні символи, або якщо змінилася географія, там розділилася вулиця і так далі.
варіанту, що просто вже перейменована вулиця з Кірова на Лютеранську, тепер перейменовується на вулицю Гандзюк, така в принципі законом не передбачається. І по-друге, у нас є питання, якщо ще якась нова вулиця, там, якщо там, новостворений об'єкт, ще можуть бути після громадських слухань якісь обговорення. Але перейменування вулиці просто так, на ходу з голосу, ну такого ніде не передбачено. Оксана Діякова так пояснила, чому голосувала за перейменування. Проголосувала, тому що дуже, дуже жаль, що на смерті Катерини зараз спекулюють. І якщо б ми і проголосували погано, це визвало акції протесту. Я думаю, що якщо б ми не проголосували, то прийшли б в міську раду ті, хто підтримує це рішення по перейменуванню. І ми ж теж були звинувачені, що ми прийняли неправильне рішення. Викликало обурення більше те, що з голосу в нас відбулося рішення голосування за перейменування. Хоча по декільком хлопцям, які б загинули в зоні АТО, ми вже 3 роки пишемо письма, листи в міську раду, нам там пишуть, що то не до речі, то там щось треба, які слухання проводити. Тобто дуже складна процедура. І багатьох саме обурили сьогодні батьків. У сесійній залі міського голову Володимира Миколаєнка облили водою. Поліція кваліфікувала це як дрібне хуліганство. Поліція виявила правопорушника із сесійної зали та доставила в Херсонський відділ поліції. Правопорушнику може загрожувати покарання у вигляді штрафу в розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк від 40 до 60 годин, або виправних робіт на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 днів. Після того, як Володимир Миколаєнко пішов із зали, учасники акції протесту рушили за ним у кабінет. Я не знаю, чим займались депутати в сесійній залі, але я особисто чув, як було зачитано доповнення до проєкту рішення стосовно найменування скверу Лишкарьова, і депутати абсолютно, мені здається, свідомо проголосували. Якщо у них є, якщо вони вважають, що якось було там порушення, вони мають можливість там звертатися до суду, таке інше. Я вважаю, що Катерина, Катерина абсолютно достойна людина. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, Катерина Гандзюк була радницею Херсонського міського голови, виконувачкою обов'язків керуючої справами виконкому. Жінка померла 4 листопада в опіковому центрі в Києві. Наприкінці липня її облили сірчаною кислотою у Херсоні. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі і підозрюваного в організації злочину. Ще одному громадянину на прізвище Левін оголосили про підозру. Він виїхав з України. Голову обласної ради Владислава Мангера, якого підозрюють в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк, 15 лютого Шевченківський суд Києва випустив під заставу у майже 2,5 мільйона гривень. Спершу напад розслідували як замах на життя, згодом кваліфікували як умисне вбивство. Серед його ймовірних причин слідчі називають професійну діяльність Гандзюк та її громадянську позицію. 2 мільйони 700 тисяч гривень на програму «Безпечне місто» з міського бюджету отримує комунальне підприємство «Херсонміськсвітло». За це рішення 22 лютого проголосували депутати. Міський голова Володимир Миколаєнко говорить, окрім Нацполіції, інформацію з камер спостереження мають отримувати і інші структури. Я хочу, щоб був незалежний, так сказати, центр отримання цього сигналу, і всі наші правоохоронні структури також мали можливість користуватися цим сигналом. Більш того, свого часу ми передавали гроші і камери на Нацполіцію. Потім ми з подивом знали, що вони ніяким чином не функціонують. Тому безпека – це пріоритет номер один. Таку думку розділяє і депутат Херсонської міської ради Руслан Рубан. Взагалі, я хочу сказати, що життєдіяльність міста Херсона може покращитись, якщо ми будемо через камери контролювати, що відбувається в місті. І, звичайно, в тому числі це і кримінальні випадки, які відбуваються. Якщо це буде у міста контролі за цим питанням, я не бачу, що з цього будуть якісь проблеми. Всю необхідну інформацію вона буде надаватися, якщо ми кажемо, для правоохоронних органів. Депутат Віталій Урбанський каже, що фінансувати треба було проєкт національної поліції.
Моя особиста позиція, що ці кошти потрібно перераховувати саме Національній поліції, тому що цими камерами будуть вони оперувати. Однозначно потрібно перераховувати ці кошти саме Національній поліції, тому що вони будуть встановлювати ці камери, вони будуть ними експлуатуватися, і в них буде, я так розумію, свій диспетчерський пункт. Віталій Богданов проти надання коштів комунальному підприємству. Вважає, програму реалізовувати має Нацполіція. Ми були у ситуаційному центрі. Є робочі місця, сформоване приміщення. А головне, є програми, які обробляють обличчя і номери. І дають можливість реагувати миттєво. А навіщо гроші перераховувати КП? Відповідь проста. Для того, щоб потім ще десятки мільйонів витратити на облаштування, на заробітну плату. Це не потрібно і неправильно, бо є ілюстрація. На сьогодні вже витрачені бюджетні кошти. Двічі чи тричі виділялися кошти. 36 камер, які не дають сигналу. Нацполіція сьогодні працює з трьома камерами, які придбали за рахунок облдержадміністрації. Ми прийняли рішення з тими депутатами, які підтримують мене, що на наступну сесію буде проект наш, який буде на підтримку проекту Нацполіції. Керівник комунального підприємства «Херсонміськсвітло» Олег Ребрій програму поки не коментує. Телефоном пояснив, наразі визначаються з напрямками у цій роботі. Світлана Піцан, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, проект «Безпечне місто» створено задля посилення безпеки, контролю роботи комунальних служб та управління трафіком у місті. Він реалізується у деяких обласних центрах України. У Херсоні наразі проект діє як експеримент. Проєкт Нацполіції відрізняється від запропонованого міською радою. Встановлення відеокамер інтелектуальної системи, запропонованих проєктом Головного управління Національної поліції Херсонської області, дозволить розпізнавати номерні знаки, марки, кольори автомобілів, напрямок руху, а також обличчя людей, які знаходяться в розшуку. В основі проєкту – американські розробки. 32 камери мають бути встановлені у 16 точках – на вокзалах, перехрестях, транспортних розв'язках, у місцях скупчення людей та підвищеної небезпеки, говорить автор програми Олександр Федотов. Спрацювання, ви чуєте, автомобіль, який в розшуку, зараз ми можемо чути неспрацювання. Оператор зараз буде реагувати на спрацювання щодо розшуку автомобіля. Система передбачає підключення камер, розміщених на приватних будинках і магазинах, розказав Костянтин Дегтярьов. Потім до системи можна буде підключити камери з інших населених пунктів області. Видно відображення здійснених правопорушень. Вони зображені певними позначками. Позначені патрулі. Це кола – жовті, зелені, сині. Залежно від того, вільні вони чи в роботі, на місці пригоди і таке інше. Тобто тут вся карта міста. Те, що бачить диспетчерська служба при виникненні нових ситуацій, вони призначають наряди і відстежують, як вони прибувають на місце події. Такі проекти діють в Маріуполі і Дніпрі. У Чернігові таку ж програму реалізували за 6 мільйонів гривень. Херсону потрібно 2-2,5 для закупівлі серверного обладнання, розказав Олександр Федотов. До серверу можна підключати недорогі відеокамери без вбудованої системи відеоаналітики. В подальшому, за словами автора програми, це дозволить розширити систему відеоспостереження та економити кошти. Школяр з Олешок Родіон Брумар посів третє місце на всеукраїнському конкурсі виконавців на оркестрових струнних інструментах імені Хіло Бокова, який проходив у Кропивницькому. Анна Тонг поспілкувалася із 14-річним скрипалем. Подробиці далі у сюжеті. Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. Родіон щодня займається музикою. Хлопець розповів нам, що для нього скрипка – це любов на все життя. Я займаюся 4 роки, мені дуже подобається грати на скрипці, тому що вона дуже звичайна і тому що я відчуваю її голос, співчуття з нею і відчуваю її гармонічність і мелодічність.
Я планую закінчити цей рік гарно, добре, щоб поступити в музичне училище. Конкурс імені Хілобокова проводиться вчетверте. Цього року у ньому взяли участь більше 50 учасників. Я так подивилась на нього, він же такий дорослий, тому з обережністю взяла його до себе. Але як бачите, він досяг високих результатів, бо дуже цілеспрямований. У нього хороші музичні здібності. На конкурсах мене запитують, скільки часу в день займається ваш учень. Я їм відповідаю, він займається увесь свій вільний час, який в нього є. Як мінімум, це 2 години в день. Анатолій Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А на цьому наш випуск завершено. До побачення.